Ранкові новини продовжують ефір ранкової кави. У ранковій студії «День за днем» працює Павло Іванов. Доброго ранку. Понад 3,5 тисячі людей занедужали на гострі респіраторні вірусні інфекції упродовж минулого тижня. Про це Суспільному повідомила заступник директора обласного лабораторного центру Надія Опорчук. Третина захворілих – жителі Кропивницького. Епідемічна ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій на сьогодні в Кіровоградській області відносно спокійна. На минулому тижні з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій у заклади охорони здоров'я області звернулося 3695 осіб, із них 76% – це діти і підлітки віком до 17 років. Всього госпіталізовано 238 осіб. Вірусів грипу як серед мешканців Кіровоградської області, а також серед населення України на минулому тижні не зареєстровано. З початку епідемічного сезону, тобто з 2 жовтня, в області від грипу прищепилися понад 1500 громадян. Торік на 12 листопада від грипу імунізувалися не більше 200 людей. Тиждень національних культур «Степова веселка» стартував у Кіровоградській області. Про це розповіла організатор заходу Людмила Подлєсна. «Степову веселку» в обласному центрі проводять з 2002 року. Впродовж тижня свої програми покажуть 12 національно-культурних товариств області. Відкрили тиждень національних культур концертом в обласній бібліотеці імені Чижевського. Тут перед глядачами виступили учасники різних культурних товариств. Ось це 9-річна Марія Краус. Дівчинка представляє німецьку культуру. Вона виконала пісню німецькою мовою. Guten Tag, ich heiße Маша, ich bin neun Jahre alt. Я тільки що сказала по німецькій мові «Доброго дня, мене звати Марія Краус, мені 9 років. Я вивчаю німецьку вже 3 роки, я напівнімка, напівукраїнка». Обласний німецький культурний центр. Обласний німецький центр «Розвиток» об'єднує 5 юридичних німецьких організацій, які є в Кіровоградській області. І за даними перепису, в області проживає 660 родин етнічних німців. У нас безпосередньо в німецькому центрі понад 100 чоловік етнічної приналежності і десь 70 людей, яким цікава німецька культура. У нас на Кіровоградщині проживає близько 98 націй народностей. От, наприклад, в Олександрівці у нас проживають компактно роми, в Новомиргородському районі компактно проживають молдавани, болгари проживають у нас на Вільшанщині. У нас близько 12 національно-культурних товариств. Протягом цього тижня кожне національно-культурне товариство буде представляти свою культуру, традиції, національну кухню. Відкритий Кубок області з кікбоксингу пам'яті бійця АТО Сергія Хрипунова відбувся у Кропивницькому. Кулеметник 34-го окремого мотопіхотного батальйону помер 2 листопада 2014 року від поранень, отриманих у бою біля міста Горлівка Донецької області. Цей турнір обласна федерація Всесвітньої асоціації кікбоксингу ВАКО влаштувала вп'яте. Змагання відбулися у спортзалі навчально-виховного об'єднання номер 35. Їх учасниками стали понад півсотні спортсменів. На змагання до Кропивницького приїхали 8 команд. З Черкаської області це місто Сміла, Кіровоградська область – місце Ольшанка, а також Кіровоградський – це СК «Україна», «Дюк Луч», «Дюк Старт», комунальний заклад, 4-та спортивна школа, клуб «Воїн», клуб «Тигр». Цей бій кропивничанина Артема Мінчева у розділі «Лоу-кік», де дозволяються удари руками та ногами в голову. Артем перемагає суперника за явної переваги. Переміг завдяки техніці, яку давав Дмитрій Поліченко, і противник був складний. Більше про змагання з кікбоксингу дивіться у наступних випусках новин. Найближчий з них запланований рівно на 8 годину. Я ж повертаю ранкову каву у руки Костянтина та Яни. Побачимось.
Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі «Погода» і я є ведучий Владислав Крамаренко. 13 листопада 1850 року народився видатний шотландський письменник і поет Роберт Льюіс Стівенсон, автор легендарного пригодницького роману «Острів скарбів». А от у 1921 році був заснований Державний театр імені Євгенія Вахтангова. А тепер про погоду. Синоптики обіцяють східний вітер 2-3 метри на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від мінус 5 до мінус 4 градусів нижче нуля. У день від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Температура по місту вночі становитиме мінус 5 градусів за Цельсієм, а от у день температура підніметься до 2 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Бажаю вам гарного робочого тижня. Хай щастить!